Рік тому було створено муніципальний контакт-центр. За вказаний рік до концентру надійшло майже 102 тисячі звернень чернівчан. З них 42 тисячі 300 – це надійшло в цьому році, за 7 місяців цього року. Крім цього, на телефон довіри за підтримкою звернулося 5900 чернівцям. У середньому в місяць надходить 6-6,5 тисяч звернень. 80% звернень – це стосується життєзабезпечення міста. Це енергопостачання, водопостачання та водовідведення, вуличне освітлення, утримання та ремонт доріг, тротуарів, міжбудинкових проїздів. Також багато звернень є по інших питаннях. Це, що стосується і благоустрою, і утримання території, і утримання скверів, річок, доріг і тому подібне. На сьогоднішній день у центрі працює 12 чоловік. З них 5 операторів – це психологи, це телефон довіри, до яких можна звернутися з усіх проблем. На телефон це і 7 чоловік – це операторів, які приймають заявки по життєзабезпеченню міста. Багато є нарікань на недотримання графіків руху громадського транспорту, відсутність пільгового проїзду, велику кількість безпритульних собак по місті. Середній вік звернення людей – це 20-40 років. І фактично є такі люди, що просто звертаються, щоб просто поспілкуватися, поговорити. І це буквально психолог і на телефоні, він може триматися, розмова від 20 до 1,5 години часу займає. Більше звернень, 60% звернень – це чоловіків. Вони більш не пристосовані до цього дня.